Олександра Кольченка змушують взяти російське громадянство. Про це проєкту «Крим Реалії» розповіла мати активіста. Напередодні незаконно засуджений в Росії українець Олександр Кольченко оголосив голодування з вимогою звільнити режисера Олега Сенцова. Про це повідомив адвокат Кольченка Андрій Лепьохін. Сам Олег Сенцов голодує вже 19-й день. Він вимагає звільнити всіх 64 українських політв'язнів, утримуваних на території Росії. Нагадаю, Сенцова та Кольченка затримали представники російських спецслужб у Криму у травні 2014 року. Їх звинуватили в організації терактів на окупованому півострові. Сенцова засудили до 20 років колонії суворого режиму. Кольченко отримав 10 років. Обидва своєї провини не визнали.